Євгеній Пригожин, ватажок ПВК «Вагнер», він заявив, що, виявляється, наступ Збройних сил України, на його думку, уже почався. Цікаво питати вашу позицію, чи погодитеся ви з Пригожиним? Ось так звучить неординарно, але хай там як. Він же ж казав, що 2 травня, да, має початися. Він же ж начебто як послідовно. Ну так, після 2 травня, да, да. Ну, ми з вами тиждень тому говорили і казали, давайте подивимося. Да, ми скажемо, вже, ну, вже почався. Він уже, тобто, без Пригожина би не починали, звісно, без того, щоб він оголосив, тільки чекали його оголошення, звичайно, ну, безумовно. І він дав старт і вже почалося. Да, там, як з сигнальним пістолетом. Тапас, дай команду, було таке, пам'ятаєте, такий персонаж. Ну, от те ж саме, так. Да. Значить, що стосується ситуації загалом. Пригожин продовжує говорити про це, тому що йому треба це говорити, оскільки у нього закінчується ресурс, який потрібен йому для активних наступальних штурмових дій. Підкреслюю, активних наступальних штурмових саме в Бахмуті, де вагнерівці несуть достатньо серйозні чисельні втрати. Отже, на тлі цього він намагається вже якимось чином виправдовуватися, говорити, що вже там натівська міць, зокрема, яка передана Україні, кидається проти російських військ навіть на Сході. Це перший аспект, чому він про це говорить. Другий аспект, про чому він про це говорить і чому він робить такі заяви. Це ще й намагання провести от якраз дійсно інформаційно-психологічні операції, як на мене. Що він робить? Він намагається таким чином, ну, скажімо так, підбурювати і говорити про те, що, ну, давайте контрнаступайте там, де я озвучив, от давайте починайте тут, обходьте тут і так далі. Можливо, навіть ми десь відійдемо, здійснимо тактичний маневр для того, щоб заманити українські сили в пастку. Але він намагається ще й виконати функцію і роль такого, підстраховуючи, до речі, себе, коли йому скажуть, а що ж ви робили такі заяви? А він скаже, так, а я проводив потужну інформаційну психологічну операцію, намагався ворога заманити, витягнути резерви і потім, значить, намагатися ці резерви знищувати тут. От, власне кажучи, його мотивація. Це в Бахмуті, правильно? Так, в Бахмуті, в першу чергу. От чому йдуть ці розмови. А нас в Бахмуті рубежі для контратаки, в принципі. І, ну, ми ж поговорили з вами про те, що ось ці клешні є, південні, північні. Ну, тобто там є можливості, що відрізати і як контратакувати, і які мішки брати. Але мова йде про тактичні дії. Розумієте, в чому питання? На сьогоднішній день же ж ми повинні розуміти, що якщо ми говоримо про якісь тактичні дії, от, наприклад, як було під Авдіївкою, да, де українські війська десь 1.5-2 кілометри фактично розширили свій плацдарм і, ну, не дають з півдня, от якраз на південній частині, там, де були, там, де наступає ворог. І, в принципі, контролюють і тримають від того, щоб російські війська не взяли в оточення. Чекайте, це ви говорите про те, що з'явилося напередодні про населений пункт Спартак, що туди зайшли Збройні сили України? Так, да. Тобто, ну, у вас теж є інформація, що це відповідає дійсності, що сюди, ну, на 1.5 кілометри пройшли українські сили? Так, да, ну, є така інформація, наскільки вона підтвердиться, побачимо, але вона з різних джерел вона надходить. Ну, давайте так. В будь-якому випадку офіційно ми можемо бачити і відштовхуватися, що плани по оточенню Авдіївки не вдались, хоча сили кидались. Отже, це я веду до чого? Це я веду до того, що простежується російський ось цей наратив і інформація, яка вкидається про те, що вони хочуть окреслити точки і напрямки, де б вони воліли бачити український контрнаступ. І це дуже хитрий такий момент, тому що вони прекрасно розуміють, що їм там буде, наприклад, враховуючи сьогоднішню ситуацію, легше. Ну, наприклад, вони так вважають, що їм може бути там легше. Це їхня думка нашого ворога. Тому вони так говорять, тому вони так чинять, тому і Пригожин відіграє в цьому певну роль. На сьогоднішній день, але нам, чи вигідно нам такий сценарій? Знаєте, от зараз, мабуть, що треба обережніше, тому що реагувати на такі заяви, тому що на сьогоднішній день Росія сприймає ведення бойових дій в Бахмуті, Авдіївці і в Мар'їнці, де що вони мають можливість їх вести, це просто перешкоджання і відтермінування українського контрнаступу. Зі свого боку, український контрнаступ буде означати, що ворог так чи інакше буде вимушений коригувати свої наступальні дії там. В будь-якому випадку. Де б цей контрнаступ не був, на якому напрямку він не був, чи на півдні, чи
на південному сході чи східніше, це вже не має значення.